Детективи НАБУ викрили керівника торговельного порту Чорноморськ. На отриманні хабаря у 250 тисяч доларів. Разом з ним впіймали і посередника, який передавав гроші. Слідство встановило, що керівник вимагав кошти за погодження плану санації з банкрутілою приватною компанією. Це підприємство вело перемовини з інвесторами. Однак їхнє залучення потребувало погодження комітету кредиторів, де порт мав більшість. Тож, коли керівник ДП відчув серйозність намірів одного з інвесторів, зажадав від нього плату за лояльність, оцінивши її у 250 тисяч доларів США, кажуть детективи НАБУ. Обох фігурантів затримали.